Ну, а що могло стати причиною авіатрощі? Наскільки надійним був вертольот, яким летіло керівництво МВС? Про все це поговоримо зараз із Валерієм Романенком, авіаційним експертом. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас. Да, доброго ранку. Отже, гвинтокрил Супер Пума, це Airbus, якщо я не помиляюся. Саме на ньому керівництво МВС летіло в одну з гарячих точок на Харківщині. І ці гелікоптери України постачала Франція з 2018 року. Що це за модель? Яке призначення цих машин? Для чого їх використовують? Яка висота польоту? Ну, це середнього класу гелікоптер, схожий на наш Мі-8, дуже добре знайомий всім нашим, так би мовити, військовим і авіаторам. Гелікоптер з літною вагою приблизно 11 тонн, екіпаж 2 людини, здатний підняти на борт до 20 і перевозити з достатньо високим комфортом 24 пасажири. Ну, досить швидкісна машина, так, загалом відповідає Мі-24, 260 кілометрів на годину. Стеля для гелікоптера – це не головне, в нього висока стеля 6 тисяч кілометрів, але гелікоптери, звичайно, не літають на таких висотах. Їх оперативна стеля – це від 500 до 1000 метрів, там зрідка 1500 метрів. Отримані в тисячу, згідно контракту, підписано між концерном «Еврокоптер» і Міністерством внутрішніх справ України про отримання 55 гелікоптерів для нашого Міністерства внутрішніх справ. Ну, ми пам'ятаємо добре, що купували тоді, це не нові гелікоптери, а приблизно 9-12 років випуску. А наскільки ці машини досі відповідають стандартам якості та безпеки? Взагалі, як часто відбувається зміна стандартів в авіаційній галузі? Ну, стандарти, вони якось кожного разу, значить, коригуються в залежності від того, після якоїсь аварії чи катастрофи, які відкрилися додаткові вимоги до безпеки. А загалом це, ну, вони досить стандартна річ. Значить, гелікоптери ми отримали так, не нові, але не нові ми отримали лише саме ці H-225. Всі інші були новенькі гелікоптери. Тобто 10 середнього класу ми отримали після капітального ремонту з заміною всіх вузлів і елементів. Вибачте, будь ласка. Заміною всіх вузлів і елементів, які мали знос понад 50%. Тобто відбувся капітальний ремонт. Крім того, ці гелікоптери, вони значно більш досконалі, ніж наші українські Мі-8. Ви самі сказали, що вони будують 9-12. У мене інформація, що вони будують 9-16 років. Угу. Наприклад, приладове обладнання і навігаційне обладнання, воно набагато краще, ніж наше вітчизняне. Ну, тобто краще... Набагато більш досконале. Так, краще і досконаліше – це означає безпечніше, чи не так? Ну, так, звичайно. Скажіть, будь ласка, а чи відомі інші якісь аварії за участю цих машин? Ну, так, відбулося загалом з 2009 року. Відомо про 4 аварії, 3 аварії і 1 катастрофу. Всі вони призвели, 3 аварії призвели до втрати 3 машин. Але без людських жертв, і в 2016 році відбулася найбільш така трагічна аварія, катастрофа, коли загинуло 13 осіб в Норвегії. Але там просто основний ротор відірвався від гелікоптера, і літальний апарат просто впав на землю каменем. Але було розслідування, 2 роки працювала комісія, приблизно в 18-му, там наприкінці 18-го року були зроблені висновки, що технічна несправність, яка призвела до аварії, не є типовою для даного типу. Там, значить, були проблеми з редуктором гелікоптера, і ця причина була усунена. Угу. Пане Валерію, коли була закупівля цих гвинтокрилів, позиціонували це як, звісно, модернізацію авіагалузі, з огляду на те, що ви сказали, так воно саме і є. Що ми розуміємо на сьогодні? На якому рівні наша галузь на тепер?
Я трішечки не розумію, галузь, ви кажете авіаційна, про авіація. Так, про авіапарк, МВС, чи так. Загалом про... Про авіапарк країни, держави. А, про авіапарк країни. Ну, ми в цьому плані ми в трагічній ситуації. Значить, ми, в наш завод «Моторсіч» якось трішечки вдалося йому налагодити модернізацію гелікоптерів, але все одно вони залишаються старими радянськими Мі-8 і Мі-24. Я кажу про гелікоптери нашої армійської авіації, і Мі-8 також є... повітряних силах Національної гвардії. А всі гелікоптери, що ми отримали від Франції, вони все ж таки цивільні гелікоптери. Ми можемо їх використовувати як для перевезення поранених, для якихось таких внутрішніх перевезень, але ми не можемо їх використовувати в бойових умовах. Угу. Ну, якщо порівнювати стан авіаційної оцієї авіації, авіапарку на початку війни і на сьогодні, зміни які? Ну, які втрати? Ми понесли серйозні втрати як в гелікоптерах, так і в літаках. Фактично, з того, що ми отримали, це кілька Су-25, штурмовиків Су-25 від Македонії. І, здається, 7 гелікоптерів від Сполучених Штатів з тих, які вони не віддали Афганістану своєчасно. Вони залишилися в резерві російського виробництва гелікоптери. Мі-8, експортний його варіант, Мі-17. Оце все наше поповнення. А так, ну, ще англійці дали 3 Сі-Кінги для нашої морської авіації. Це класні гелікоптери, але теж старі-старі. Вони ровесники Мі-8. Тобто, загалом, ситуація в нашій авіації трагічна. І виправити її можуть лише термінові поставки. Ну, як термінові? Щоб хоча б почати зараз навчати наших пілотів на бойові літаки західного виробництва. Пане Валерію, дякую. Я дуже шкодую, що вже не залишилося в нас часу, адже залюбки би продовжив розмову. Це Валерій Романенко, авіаексперт, був у нас на зв'язку. Дякую. Гарного вам дня за можливості. Да. Будь ласка, вам також. На все добре.